Окупанти вкотре масово атакували Запоріжжя. Випустили 6 снарядів, один з них поцілив по житловій 9-поверхівці. Момент влучання зафіксували зовнішні камери спостереження. На місці атаки зайнялася пожежа. З десяток квартир вигоріли вщент. Надзвичайники вже ліквідували займання. Інші ж квартири зазнали чималих ушкоджень. Повилітали вікна, зруйновані балкони, також побило шибки у прилеглих будинках та пошкодило автомобілі. Без даху над головою лишилися десятки запоріжців. Батьки чоловіка на 7-му поверсі у будинку, який постраждав, зараз знаходяться в лікарні. Стан поки невідомий, бо оперують і в шоці. Балкон вигорів, вікна всі побиті, нічого не зрозуміло, що ще в квартирі. А як мати чоловіка? Зараз у шоці, в істериці, про себе нічого не каже, кидає слухавку, бо дуже за чоловіка переживає, якого оперують. І поки це все інформація, яка в нас є. Надзвичайники терміново евакуювали мешканців постраждалих будинків. Людям надають всю необхідну допомогу. Евакуація буде відбуватися до комунальних підприємств, гуртожитків, а також, якщо є бажаючі, то вони переїжджають до рідних. І також підготовлені номери в готельних комплексах. На місці трагедії працюють аварійно-рятувальні служби. У пошкоджених будинках заради безпеки перекрили електро-, водо- та газопостачання. Триває пошукова рятувальна операція, тому що частково зруйновані конструкції укріплюються і рятувальники продовжують працювати. Разом з рятувальниками працює загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста, громадська організація «Возник», які проводять разом з нами пошукові роботи. Призупиняє роботу рятувальників і всіх останніх екстрених служб – це постійні тривоги, які лунають в місті Запоріжжя, на теперішній час вже 6-та тривога. Тим часом працівники аварійно-рятувальної служби забивають ОСБ-плитами потрощені вікна у прилеглих будинках. Ще раз хочу зауважити, що Росія – це країна-терорист. Вона воює з нашими запоріжянами, з мешканцями, які знаходилися в цьому багатоповерховому будинку. Зараз працює ДСНС, вже всі комунальні наші служби – це РМ-сервіс і оперативно-рятувальні служби. Вони все знаходяться тут. Людей, які постраждали, відправили в лікарню. На місці також працюють фахівці соцзахисту. У спеціально облаштованих комунальних автобусах надають необхідну допомогу та інформують постраждалих. Зараз у нас перше, там ми реєструємо осіб, у яких зруйноване житло. Це саме важливе для нас на сьогодні і на денний час. Але також ми з'ясовуємо, є ли можливість переночувати. Вирішуємо ці питання, якщо немає де переночувати особі. Також допомога в ліках, допомога в продуктах харчування та інше. І також опитуємо, скільки зруйновано вікон, щоб почали працювати по поводу усунення наслідків. За інформацією речника повітряних сил Юрія Ігната, ворог вдарив по Запоріжжю з реактивної артилерії. Анна Давидова, Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.